Вітання, дорогі друзі, матч між Капканом і Київською міською радою. Київрада в синьому, ну, а Капкан в білому. І бачимо сьогодні гравці в синій футболках трошки більше. Правда, для декого з них це вже другий, або, хто знає, може навіть і третій матч за день. Открывайтесь, не стойте там. Хорошо. Через то. Под него кто? Наш мяч или нет? Отлично. Що ж, готові розіграти. Рада. Думаю, не просто сьогодні буде Капкан, адже дуже атлетична команда, Київська міська рада, рухлива, максимально активна, витривала. От Охріменко і Закалюжний вже грали навіть на турнірі «Еластіко» одну гру. І вже в іншій лізі готові теж продовжувати, максимально продуктивно проводити цей час. Кірда притримав м'яч, звертається, пробігає далі. Хріменко розганяється, але вдається Едуарду підчистити. Калюжний відпасовує назад на Хріменко. Сергій протримує. Змірука. Роман одразу ж продовжував далі. І от є хороша нагода забивати. Але повз ворота пробиває Едуард. Мар, минута смінка. Трохи незадоволений, схоже, тим, що відбулося. Під нього! Через пас! Калюжний розганяється, вдається пробратися удар. Смірук. Не дуже приємне зіткнення, але свистка немає, треба продовжувати гру. Кирда розганяється. Вдається Павлу пробратися і навіть пробити. Але от переграти Щука не вдалося. Хріменко тримає м'яч. Закалюжний. Є удар, але повз ворота. Амар, смінка! Розібрали! Ні, все нормально, ми ж на нас. Забиваємо свої моменти! Чинок притримує м'яч, Андрій відпасував на Романа, але Казмирук не розгадав його ззаду. От, приємно, звісно, що повернувся Андрій у склад команди, може повноцінно грати. Я ще не бачив матчів з ним. Думаю, все ж травма дається в знаки і не такий він буде активний, звісно. Треба краще повністю відновитися і максимально бути обережним з тим, аби не повторювався під історію. Калюжний не зовсім зграбно. Пробиває Хацевич, пробує зачепитися за м'яч, не виходить. Богдан кидає вперед, кирда. Не зміг обробити цей м'яч і зрештою знову контролює кругло Київрада. Стрельченко. Максим, до речі, теж вже зіграв один матч на турнірі «Еластіко». Що робили хлопці до цього? Не знаю. Можливо, ще й інші якісь ігри були заплановані на цей день у них. Адже, наскільки знаю, часто беруть участь в кількох турнірах одночасно. Настільки любить футбол. Кирда продовжує далі. Стрельченко.
Все сели, сели. За калюжного Роману не вдається зачепитися, але у нас потихеньку так розкачується команда, і мені здається, що все більше і більше буду додавати в динаміці гри в Русі. Назар Казмирук. Вже далі. Дар! І от такий, дечим навіть і курйозний гол забиває Роман Казмирук. Камінчук на Хрименка, Михальцов. Мабуть, неочікувано для Ради, але капкан вирвався вперед і цікаво, як далі. Результатами цих подій. Попередній тур, якщо мені не зраджує пам'ять, для капкана був не дуже вдалий. Ну, сьогодні є голкіпер, постійний голкіпер Камінчук. Достаточно непривычно видеть Киев-Раду, ошибающийся в центре поля в момент, будем так говорить, организации каких-то своих атак. Сыграли Бриз игру, и часть коллектива играет как раз такие. Вы решили додати театральных эффектов. Богдан полюбляє час від часу він так порозважати себе і партнерів по команді. Загадір дуже жорстко, і арбітер зупиняє гру. Ахременко. Давай, давай, включаем. Благодир. Ахременко вперед, туда. Каменчук сделал попытку открыться, достать такой мяч. Видим, что не получилось. Ахременко, прикрывая. Каменчук. Центральний зоні поля з м'ячем пробує пробратися, ну але Назар Казмирук так просто не пропустить, ясна річ. Ну а тут було порушення, як на мене, і схоже арбітри такої ж думки. Богдан. Назар Казмирук. Вирішив зупинитися і подивитися на арбітра. Він зараз, схоже, Богдан отримає картку за нецензурну лексику і провокації. Закінчуйте друг друга провоцировати. По свистку! Не спішіть! Візу ти даєш! Стрельченко закидает далее вперед. Благодир на Камлука. Ахременко перехватывает эту передачу. Такой немножко выбор делал, как будто со временем, куда же побежать. Вот протянул по бровке. Ну и в итоге Роман Казмирук надежно на самом деле сыграл в этом моменте. Борется с Эмки. Оба футболиста и Камлук, и Казмирук, Назар закрыли доступ к отбору. Отворот. Каменчук на Хрименко. А Хрименко на Стрельченко. Семкев. Забирай, зрештою, не цей м'яч Богдан. Кидає на Романа Казмирука. Якось не дуже зграбно. Прийняв. І тайм-аут вже бере Богдан. Цікаво, навіщо. Бере перерву, скажу, не подобається, що з Кирилом, в тому, що відбувається на полі.
1-0, і насправді рахунок не на користь Ради, мабуть, це трохи неочікувано для них. Я так собі думаю, що... Планували, розглядали себе, мабуть, як фаворитів цієї зустрічі. Але поки рахунок то не на користь. Ну, последние три матча вообще Рада первый тайм проваливала, а потом уже разыгрывалась. Не знаю, с чем это связано, может быть, с количеством игр на выходные, может быть, просто с каким-то привычным расслабленностью. Вот мы помним Раду еще и в низших лигах. Им надо было определенное время, дабы позабивать свои голы, а потом все лучше и лучше они начинали играть. Примерно что-то здесь и осталось. Самкиев на Хременко. Сергей с мячом. Решил пробросить и таким образом убивает Благодир за пределы поля. Хременко на Каменчука снова. Хременко пробивал с левой ноги. И у нас рикошетит мяч таким футболом, конечно, Киеврада не возьмет, наверное, все-таки капкан. Что-то сегодня с креативом явно очень... не складывается. И чувство у меня, что Бриз очень серьезно измотали за ЗБК. И вот сейчас вот эта игра, она связана с тем, что не разогрели мышцы как следует Киеврада. Но забивает гол сейчас. Стреченко отдал передачу на Хременко. Это такой решительный удар, как забил гвоздь. Просто тут без шансов для вратаря. Сравнивают счет сейчас Киеврада. 10 минут понадобилось, чтобы адаптироваться к футболу и к ситуации. Ну, або, можливо, дечим розслабилися. Думаєш, капкан розслабився? Я маю нове був на увазі Раду, що не в повну силу, не в повну міць поки що грають, а розуміють, що час ще більш ніж досталь, і треба берегтись. А тут Назар Кизмирук, поки я про це роздумував, дуже незадоволений активністю своєї команди без м'яча, наскільки розумію. Благодир на Кирда. Кирда решался выбить мяч. Неприятнейшая, будем так говорить, ситуация только что едва ли не закончилась пропущенным на ровном месте. Снова Благодир на Кирду. Дуже неприємно зіткнути для Кирди однозначно. Знадобиться певний час, аби відновитися. Підводиться, зрештою, Павло, але, схоже, доводиться йти йому на заміну. Будемо сподіватися, що нічого геть критично, просто знадобиться якийсь час відновитися. Загалюжний. Роман отыграл на Хременко. Стреченко туда поднял таким парашютиком мяч. В итоге я вам скажу, что много-много-много непривычного брака от Киеврады все еще есть. Даже забив мяч, они все равно, на мой взгляд, играют не во все 100% своих кондиций. Да и Киеврада, ой, то есть и капкан тоже не сказать прям, что в своей тарелке сейчас. Сбор не самый лучший, но неплохой. Хороший выход Казмирука Назара. Удалось ему двоих на себе собрать и обмануть. Каблук хорошо выходит из ситуации. Попробовал пробить. С характером это все смотрелось. Играем. Казмирук Назар
на олейника. Эдуард будет разыгрывать угловой. Простреливал, Назар открывался под эту передачу, но особо какой-то пользы она не принесла. Сэмкиев. Стрельченко. Поперечная передача. Олейник должен был уже перехватывать, раздернулся. И тут шанс забивать. У Ахрименко был только что. Не вийшло. Назар Козмирук перетримує м'яч. Потім вже далі. Бригадир підключається до цього розіграшу. Удар. Быстро прийняв рішення. Чесно кажучи, і по силі, і по точності. Не дуже це виглядало. Вирішився вже просто на винос. Зіграти. Стрельченко там, в цьому епізоді. Якось не впевнено Кащук там діє в цьому моменті. Трошки дивно чому. Камлук. Семки просто вперед вбивает в сторону голкипера команды Капкан. Богдан. Кирилл навешивает. Ну, любит такие мячи Стрельченко и сразу же вперед их направляет на своих партнеров по команде. Гоняется Гралех. Ну, на перший на мячи Кащук и выносит. Это же мяч за мячи поля. Слідка. Часто повертається на Назар Козмирук. Тіка, тіка! Успокоїтесь! Буде зараз вільний удар. Розцінили це як пас арбітри. Що можна? Це ваш проблем, то, що вам давали, блядь. Неприятный эпизод. Видим мы, что есть сомнения в решении судьи в том, что... Богдан навіть невдоволено прокоментував, що проплачені могло в судді. Ну, это название команды «Киев-Рада» такая необычная хронология, но это все понятное дело, что такой небольшой юмор от нас. Мы за максимально корректное судейство, просто события складываются не в сторону капкана, как мы видим. Ну, это меньше с ним удалось отбиться этого раза капкану. Але думаю, Рада не покладатиме спроб. Забити ще один гол. Закалюжний. Сильно, але прямо в стійку. Ну, я би так сказав, в 30 сантиметрах от ворот знаходився. Сам Закалюжний оказався в воротах. М'яч з собою забрати туди не смог. Кирда закривав корпусом. Ахрименко вів боротьбу до кінця і нав'язав особий пресинг. Козмирук Назар. Хороший момент, ушел, пробил слева и перед собой вратарь отбивает, не то чтобы идеально. Назад, назад! Назад, блядь, вернулся! Богдан Кирилл. Бросает на Романа Козмирука. Кирда. Центр, куда ты, блядь, бежишь? Вот и рот! Южный. Отложенный. Роман сыграл на Стрельченко, Максим на Михальцова. Но могло спрацювати, здавалося, дуже так ніжно, Михальцов. Бік воріт. Сам, удар. Готовий, кажуть арбітри. Стрельченко притримує на Хріменко. Хорошо вел борьбу Кирда, его очень не хватало, он после повреждения давно, будем так говорить, определенная пауза времени не выходил. Вот снова вышел, сразу же есть отбор. А тут что с Романом? Но даже падающий, он продолжил бороться за мяч. Ахрименко. Не бросайся. Да есть, тут в останню буквально мить на вирушку прийти Роману Козмирику. Поки він... Виходи, виходи, виходи!
Є удар від Закалюжного і це другий м'яч Київради. Ну, з передачі Агрименка Сергія забиває Закалюжний Роман 2-1 і 2 минути і 40 секунд до кінця першого тайму. Я думаю, що понемногу все-таки дозволили себе все більше і більше контролювати м'яч. І немного капкан к этому темпу був не готов. Кирда. Можно, Роман Казмирук. Белая. Ники, внимательно ушел, нахуй тебе вратарь. Кирдам навешивает. Роман Казмирук принимал на грудь, но отскочила, конечно. Как будто выбивал грудью. Не получилось принять мяч. Незручная передача для Кименчука. Пробовал він зберегти мяч. Заледве. Заледве чи не вдалося. Трайок! Трайок! Молодцы, молодцы. Каменчук выбивает, ну, прямо на восьмого номера капкана. Кирда играет на Казмирука. Назар будет обыгрывать. То есть пробросить между ног. Хацевичу удар выше. Выбежать! Выбежать сейчас с игроками, не сами. Оп-оп! Це стрибок такий, в стилі кунг-фу трошки здезорієнтувався. Таке Хацевич, таке враження. Кирда! Зачепився все ж за м'яч. І тут перший. Просто их лихоманка начала, кажется, такая. На самом деле, может быть, Павел не знает, но многие внутри, будем так говорить, коллектива Суперлиги, часто его называют Модричем за два сердца, вот, везде бегает и неутомим. Кирда, вот, и чем-то это очень и правду напоминает его стиль игры. Не сказать, что там прям... Как-то какой-то позиции приклеен, но вот выложился на все 100%, и вот на замене уже лежит. Никогда не пускает матч под самотек и выкладывается на все 99%. Ну, по крайней мере, я не припоминаю, чтобы он ходил. Хацевич на Михальцова, и на перекате Михальцову удается забить гол. Аут наш был, как? Давай,
Сейчас, шукай. Макс, все. Перемещай. Игорь! Боже, Тём. Игорь, время сделай два. Казмирок. Разыграли. После перерыва было много недовольства у команды Капкан. По мне, по решениям судей, считают они, что не объективно сегодня судейство. Хотя, на мой взгляд, особо каких-то прям серьезных ошибок я не видел. Нужно с Киеврадо доигрывать до самого конца. И команда выкладывается на 101% в каждом эпизоде. Давай Котру! Хорош, лучше, лучше! Михальцов. Хацевич. Снова Хацевич на Закалюжного. Роман с мячом навешивал на Михальцова. Владимир на Игоря. Разыграли стенку. Хацевич на Михальцова. Стрельченко навешивал на Игоря. Уверенный замах от Богдана, а вот вторая попытка уже не такая уверенная, но с третьей удалось выбить. Да я, блядь, перескользнулся. Внимательно, Том, пожалуйста. Богдан Кирилла на Благодира. Благодир играл на Назара Казмирука, это было не точно. Снова Благодир. На Олейника. Прохопити Семкю Закалюжний до тис, момент до кінця і це гол. Сбивает Закалюжный Роман с передачи Семкева. Это еще один гол. 4-1 таким образом счет у нас. 5-1, верни. Отходим, отходим. А нет, 4-4. Запись неправильно. Дом, парни, дом, и у нас есть выгодная комбинация от команды Капкан. Забивает Олейник Эдуард с передачи Казмирука Назара. Очень быстро работу над ошибкой сделали капканцы. И Олейник с передачи Назара сокращает разрыв до двух мячей. Снова. Могут Капкан бороться, и нужно не выключаться из игры, а продолжать играть в свой футбол. Казмирук. Домой, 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 домой! Клименко пробует пробраться, дается. Чомусь арбитр спиняет. За штовхнутыми руками, еще и жовту картку. Семкев. Семкев. Да, но как-то загадочно придерживал, когда Олейник забил в воротах Олейника. И тут вот карточку, видимо, Дмитрий как раз оценил ситуацию. Дома, дома забирай, дома забирай. Стойте на месте. Назад, бери мяча, пробывает, это гол. Да, это прямой удар со штрафного, и это гол от Назара Казмирука, как таким образом сокращает до одного мяча. 4-3. 4-2. 4-3. Право, право! Три гола у нас за 2 минуты было. Вот таким образом играет защита сегодня. Или таким образом играет нападение. Скорее защита не доигрывает. Это мое мнение. Богдан. Парни, ни одного сзади. Бай, зрештой мяч на половине поля Рады. Давай, борется. Давай! Охрименко. И зрештой забирается мяч. С жорсткой пас на Каменчука. Никита не впорався. Благодир. Да. Классное решение от Павла. Еще один фол, друзья. Дани, Дани, 1-3-1 стоит. Ты задохни. Лови, лови. Центральный.
сильний удар, але цього не досить. Едік, свої ігрока, сам не бігай, Едік! Не, он ходять. Домой! Семкиев, Каменчук. Никита в сторону удара пошел, пытался продавить, не получилось. Казмирук. Назар придерживает мяч, сыграл на Благодира, Михаил. На Олейника. Старался Эдуард отдать передачу, ну а Хрименко вот сейчас будет разгонять атаку. И достаточно успешно разгоняет. Там Богдан надежно сыграл, потушил вот этот неожиданно сформировавшийся пожар. Разграли свой угловой Киврада. Дар, и це гол! Ненадовго. Домой! До Ради. Голевую передачу дает Охрименко. Каменчук, Никита, забивая, сразу же убегает на замену. Играй, не отпускай. Пыром бей! Щук завантажив далеко вперед, боротьбу, ну за Калюжний навряд чи би встигав на цей пас. Назар Казмирук притримує. Днем рождения, Кубик! Угадь еще не было! Забрали ведь! И что? Кутовий. Назар продовжує кричати з арбітром. Ну так насправді можна і отримати і зовсім не обов'язкову картку. Стрільченко. Вантажує вперед. Закалюжний непогано відкривається. Ну а далі справа, як бачимо, не пішла. Богдан кидає. Защита пропадает, нормально выполняется. Да, дуже багато паніки. Паніки, відкривайся, вище, спокійніше, зону. Стань шире, братан. Вище. Защита ми кидаєте. Леник. Закалюжний. Розвертається, відпустив назад на Хрименко. Дар. Бакована. Назар Казмирук. Іди, блядь, ну що вистанавливаєте? Олейник, притримуй м'яч. Блядь! Ну це було дуже грубо, насправді, Семків. По ногам дав Казмируку, і ясна річ, це штрафний. Останься вдвоєм. Вадим, не відпускай, забігай. Іди назад! Я не можу. Центральний. Ниже! Ну один суперефективний стандарт, який приніс гол. Раді ми вже бачили. Калінік, добування. Що там, я вважаю, грамотно все робили з цього розіграшу, просто угол островат був для того, щоб замикати. Стрельченко встигає на цей м'яч. І хороший сейв насправді від Богдана. Так, як-то прочитав він ситуацію, оцінив і все грамотно зробив. Олейник як на пожарі вибивав тут м'яч, може бути, стоїло ускорятися самому. Стрельченко завантажує подалі вперед. Благодір. Зрештою м'яч залишається у капкана. Больше бегайте! Закалюжный сбрасывает на Хрименко.
Снова створ, и тут орієнтується Богдан. Спиною как-то вбросив, як на пляжі. Так, не дуже продуктивно, насправді. Менше з тим обійшлося. Хорош! Біля м'яча. Хорош! Молодці! Ну, робить зараз усе попередньо. Арбітер, треба уважніше стежити за... Молодці, молодці, возвращай! Домойся! Богдан! Внимательно, Ром, внимательно! Не дуже вдалий пас, хотів в один дотик Кохрінника одразу. Валік, валік! Бік ворітний. Олєйнік притримує м'яч. Скидка не дуже вдала Стрельченко. Хорош! Дві минути! Музикаліж не пробивав. Фланга. Справа. Це не так опасно було. Охрименко. Олєйнік. Эдуард Олейник на... Уже разыграв аут, но пробуто 5 метров не было, и судья таким образом корректирует эти 5 метров. Ацевич. Хименко. Пробратися, залишив м'яч у себе. І що, буде удар, просто не влучає. Зараз по м'ячу закалюжний, Назар одразу ж нав'язує боротьбу, Роман падає. Дає чистий відбор, на самом деле, зробити. Типа валив там закалюжного Романа. А тут Роман на Казмирук довго, м'яко говоря, був з м'ячом. Все це плавно виглядело. Стрельченко, закалюжного. Ну і Роман вже не схибив. Ще один м'яч раз. Музикалюжный забивает с передачи Максима Стрельченко. Хэт-трик. И уже пятый, еще не помню, забытый за цей день на турнире «Эластика», Роман. Борются оба, и Керда, и Каменчук. Богдан вступил в отбор. Парни, полминуты. Михальцов выбивает мяч вперед. Богдан. Каменчук. Никита Нахацевича. Игорь навешивает туда, на Никиту. Ну и Керда снова здесь. Снова они борются вместе. Мирок разгоняется. Пробраться не вдається, схоже. І 5 командних фолів є вже у Ради. Лєнік. Нікіта Каменчук на Стрельченка. Ну, не успівав там Максим за цією передачею. Кирда. Витримай мяч. Сувак назад. Леник. Хотя ведь там вышел из ситуации как-то креативно, но правда сбросил мяч на Казмирука. И Роман у нас второй мяч забивает в сегодняшней встрече. С передачи Назара Казмирука. Вот так. Друзья, не сдается капкан. И потому что не сдается, наверное, и сложно с ними играть многим командам. Любят они бороться, играют, может быть, не в столь тактический футбол, как часто хотели бы сами того. Стрельченко завантажив вперед. Богдан просто новини зіграв в цьому епізоді. Стрельченко на Каменчука. Ну, насправді, те, про що ти говорив,
не завжди, правда? Єдиним. Єдиний момент, що от Назар Касмурук ніколи не здається і завжди намагається витиснути максимум із гри. А Капкан, як команда, інколи бувають у них не дуже вдалі ігри, коли чомусь псується настрій, чи немає достатньої віри в себе. Часом таке трапляється. Назар, власне, розібрав ці ситуації, відпасовує далі на Романа. Касмурук притримує. Кирда, підписував. Просто максимально много требует сегодня от брата Назар. Говорит, не думай, иди забивай. То есть, даже чтобы не сомневался. Ну, ждет помощи. Конечно, будем так говорить, намного легче Капкану играть, когда и Андрей Починок, и Олейников может бегать. Сегодня Починок Андрей не выходит в поле, по всей видимости. Нет, уже пограв трошки. Просто... Ну да, в осторожном режиме. Да. То есть нет еще той уверенности, той возможности, чтобы играть в свой привычный футбол. На нашу смену, пять, пожалуйста. Пять. Чуть-чуть дальше, ребята. По свистку тогда. Все. Движение впереди. Личенко на Охрименко. Роман Казмирук навешивает. Ну и таким образом Максим переводит мяч. Кирда. На Казмирука Назара. Снова Кирда. Михальцов. Очень сильный навес. Роман первый на мяче. Ну вот, головой перевел. За пределы поля будут разыгрывать сейчас угловой. Богдан сориентировался, тут же бросил на Назара. Извиняюсь, Назар дается пробраться. Пробовал на Камлука дать передачу. Охрименко оценил ситуацию, передернул немного. Не так-то просто это было сделать. Закалюжный. Что редко можно увидеть, упускает мяч за пределы поля. В центр Назар Казмирук разгоняется. Притримав. І зрештою, за дійсно рівному місці втрачає м'яча. Дивно, що ніхто не підказав, що Горишнов поборовся і зрештою вдається стільці Капкану зачепитися. Незадоволений Назар. Ну справді мало руху без м'яча від партнерів по команді. А тим часом Закалюжний забиває свій черговий гол. З передача Хрименко Сергія. І знову в три м'яча убігає вперед команда Києва. Это матч, и на замену идет Назар. Устал. Борется и с командой соперников, и с своей командой, подсказывая, корректируя. Не спеши, не кидайся, не кидайся. Право, право, освободи! Хорош! Нік відпасовує на Кірду, Павло трошки враження роздумує, як розкачати Стрельченко. Зрештою є постріл, але його забирає Хрименко, який зараз м'ячем. Далі на Кольцова. Знову Максим. Пощастило йому все зачепитися до м'яч. Але от. В смысле, аут. Бывает, были сумнивы. Дається зачепитися, тут Богдан так. В агресивній манері. Да, в агресивній, но касання по ногам та не було. Выглядит опасно, но... Эдуард. Біля м'яча. Не дуже. Грабно. Нездоволений Володимир тим епізодом, то воно і зрозуміло. Згадало, це все небезпечно, однозначно. Ну, у нас час спливає, насправді, думаю, доля трохи вже вирішена, але ще можуть бути якісь зміни на цифрах на табло. Стрельченко, поперечний пас на Хрименко, Сергій не встигає. 7-4 счет і всього 60 секунд Кирда. Поставил корпус, искал, как обыграться с партнерами. Закалюжный может сыграть на Хрименко. Сергей.
обыгрывает Благодира с носка в своей манере, пробивает. Ну, Богдан сегодня достаточно хорошо стоит на воротах. И большое количество пропущенных, это в основном не его вина. Но вот здесь уже было сложно что-то сделать. Забивает Закалюжный с передачи Стрельченко. И 8-4 таким образом счет у нас на табло. Играем. Это достаточно точные передачи от Богдана. И хорошая ударная позиция. Олейник. Ближняя штанга закрыта между голкипером и штангой. И, собственно, пространства не было, чтобы мяч подкачил. Но все равно решился отбить ближнюю. Финальный свисток. 8-4 выигрывает Киев Радость, с чем мы их и поздравляем в этом пятом туре.